На завтра синоптики прогнозують сонячну погоду, можливі грози. Вночі температура повітря становитиме 16 градусів тепла, вдень плюс 22. За курсом Нацбанку долар коштує 28 гривень та 37 копійок, євро – 32,94, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 67 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 28 гривень та 50 копійок, євро продають за 33,22, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 70 копійок.